наші західні партнери не готові визначити чітко свою позицію стосовно Росії, необхідності перемоги над Росією, необхідності можливої дефрагментації Росії. Це дуже лякає, це абсолютно за межами розуміння багатьох, але інакше просто бути не може, бо збереження Росії в будь-якому вигляді, навіть за умов, що там відбудеться зміна керівництва, бо об'єктивно пан Путін вже в достатньому літньому віці, мабуть, дуже хвора людина, і хвора не лише фізично, а й психічно. От, але ми маємо усвідомлювати самі і намагатися допомогти усвідомити це нашим партнерам на Заході, що зміна керівництва в Кремлі не поміняє російський народ. І цей народ готовий і далі воювати, покласти навіть своє життя за те, щоб відновити територіальну цілісність Росії. Бо вони впевнені, вони виховані на отих мріях чи маріннях Дугіна про те, що існування незалежної України рівнозначно окупації території Росії, про що він писав в своєму підручнику ще в 97-му році. Отже, на жаль, ось така тепер склалася картина. Ми сподіваємося на те, що стратегічне бачення буде наближатися, але поки що цього немає, і фактично Україна самотужки веде цю війну, але реально, я хочу це підкреслити, війну не лише з Росією, а з певною коаліцією. Ми знаємо, що дві третини озброєння цих там снарядів, які виробляються в Північній Кореї, вони потрапляють у Росію. Ці саме безпілотники іранські, і фактично Китай теж є учасником цієї коаліції, хоча він всіляко демонструє свою, так би мовити, нейтральність, але і всередині країни, і назовні, в принципі, виглядає так, що Китай бачить себе провідною країною в боротьбі з Заходом, а Росію як такого молодшого партнера. І у Китаю, на відміну від Заходу, на жаль, є саме це стратегічне мислення. Бо, ну, величезна історія цієї країни, можна казати, що кілька століть Китай мав приниження від європейських країн, десь з середини 19-го до середини 20-го століття, але були зроблені висновки, і Китай дійсно супердержава, яка має власні інтереси і власні цінності, які не співпадають з західними. І оці наші партнери теж мають усвідомити, що Україна веде боротьбу не лише з Росією. І фактично оця світова війна вже йде. Але поки що нам кажуть про ці заборони використовувати зброю на території Росії. Ну, це, ну, будь-яка здорова людина скаже, що це нонсенс. Але пане це Ігор, є. Пане Ігоре, мушу зауважити, що саме сьогодні, 30 травня, записуємось, вже є багато інформації про те, що купа країн Європи не проти використання натівської західної зброї на території Російської фашистської федерації. І найголовніше, пан Шольц та пан Байден от саме сьогодні, 30 травня, так, заявили такі новини. Нібито вони змінюють свою позицію. Тому це питання часу, сподіваюся, скоро. Так, я з вами згодний, що багато чого змінюється в позиціях наших західних партнерів під тиском. Підкреслюю, під тиском обставин, під тиском Росії, бо Росія залишається гравцем білими.
Чого вартою, наприклад, оця фактично їхня провокація в Балтійському морі з збільшенням свого територіального моря по відношенню до натівських країн? Ну, це зрозуміло, що це один якийсь крок, але це провокація, яка спрямована на випробування НАТО. І, на жаль, я це мушу констатувати, хоча я, так би мовити, давно і майже, скажімо, професійний євроатлантист, що зараз НАТО, мабуть, переживає одне з найкритичніших періодів власної історії. Тобто, з одного боку, величезне об'єднання, 32 країни, да? Але досягти консенсусу з багатьох питань дуже і дуже складно. Я навіть не кажу про абсолютно іноді божевільні заявлення пана Орбана про те, що ми в НАТО, але ми маємо в НАТО якийсь там свою позицію, не підкорятися іншим країнам. Чи Словаччина теж на вербальному рівні сприймає, ну, проголошує дещо неприємні речі. Але ж і досягти консенсусу по таких принципових питаннях, як питання щодо України. Я сьогодні давав коментар для Радіо Свободи і такий, ваші очікування від Будапештського саміту. Я кажу, у нас високі очікування були завжди. Причому, ну, я вже казав, що на початку повномасштабного вторгнення існувала певна, скажімо, непрофесійна, неадекватна оцінка НАТО. Ми пам'ятаємо, коли доволі серйозні люди теж писали заклики «НАТО, закрий нам небо». Вибачте, що значить закрити небо? Збивати ракети, літаки російські на територію України, то це буде означати таке безпосереднє втручання Альянсу і початок війни з Росією, чого вони боялися, бояться і будуть боятися. Тобто, важливо зауважити, ви вважаєте, це було правильне рішення, що вони не пішли на це, наші партнери, да? Вони да, не могли... Не те, що правильне, воно абсолютно відповідає сутності Альянсу. Вони не могли втручатися в події, які пов'язані з країною, не членом НАТО.